Розказуй, будь ласка, яка в тебе склалася ситуація, чому ти подаєшся зараз на бідраги? Дивись, коли я приїхала у Швецію у 22-му році, я приїхала на той час зі своєю 5-річною донькою, і я взагалі не знала, що можна отримати житло, чи можна отримати якусь допомогу. Я просто приїхала, тому що почалось повномасштабне вторгнення. Перше, що я зробила, я влаштувалась на роботу і одразу вийшла на прибирання, тому що я розуміла, що мені потрібно тут жити, якийсь період часу. Я не мала взагалі ніякого плану. Я проживала у своєї подруги, у її сім'ї. Через який час я вже знала про те, що можна отримати житло, можна отримати допомогу, але я цього не робила, тому що мені це було не потрібно. 2 роки я проживала за свій рахунок, у мене була така змога, але обставини, які я не хочу розкривати, склались таким чином, що мені потрібно зараз проживати самостійно. Так як я знаю і на кожному кроці всі кажуть про те, що це дуже легко, можна отримати багато бідрагів, можна отримати житло. Я була впевнена, що все буде дуже легко, просто і швидко. Ось, тому я вийняла квартиру, так, і думаю, зараз я швиденько собі зроблю бустед бідраг, це допомога на житло, там барн бідраг, допомога на дитину, і буду працювати на 50% і буду нормально жити. Але все виявилось не так легко та не так швидко, як хотілося. Розкажи, будь ласка, де ти працюєш ці 50% і чому ти працюєш тільки 50%? Я працюю 50%, тому що моє захворювання це рак молочної залози вже довгий період часу, майже 5 років. І я маю такий вид раку, який потребує лікування кожен місяць пожиттєво, тому я не маю змоги фізичної працювати більше, ніж 50%. Так як я проходжу лікування кожні 3 тижні, і воно пожиттєве, коли я отримала вже персональний номер, моя медсестра, яка мене веде, вона сказала, що якщо тобі потрібно, якщо ти плануєш працювати або ти плануєш навчатись, я можу тобі зробити довідку, на скільки відсотків ти хочеш її отримати. Я кажу, на 50%. Вона каже, з твоїм захворюванням ми можемо зробити це на 100%. Але так як я хочу працювати, я зробила її на 50%. Тобто тобі взагалі лікарі не рекомендують працювати фізично, так? Ні, тому що це важко. В моєму випадку це дуже важко, тому що дуже виснажений організм зараз. Працюю я зараз прибиральницею. Хочу зауважити, що зі знанням шведської мови це набагато цікавіше працювати прибиральницею, так? І я шукаю другу роботу, яка буде не фізична, але ж саме швидка робота, яку ти можеш собі дозволити одразу сьогодні і зараз, це прибирання. Тому я прибираю. А стосовно житла, мені не хотілося здавати житло. Я зверталась до комуни. Там є такий спеціальний відділ, який підтримує тих, кому необхідно. Я звернулася туди, тому що я знаю, що у цій комуні є житло, яке надається від міграційної служби для українців. За нього також потрібно платити, якщо ти працюєш, але ти його можеш отримати швидко. На що я отримала відповідь, що я не маю права претендувати на це житло, тому що вибір приїхати у цю комуну – це був мій. Мене не направили сюди, тому мені сказали, мені потрібно самостійно шукати. Я знайшла квартиру не від комуни, а від приватного підприємства. Вони також спочатку не хотіли, мені писали, нам потрібен якийсь шведський грант, який буде гарантувати, що ти будеш платити. Я кажу, я не маю шведського гранту, ми тут двох з моєю донькою, де я його візьму? А навіть якщо в мене є знайомі шведи, ми розуміємо, що ніхто не хоче підписуватись на таке. Яка б я не була відповідальна та класна людина, може статися любе, і потрібно буде платити цій людині за мене. І я просто вела переписку по мейлу, напевно, тиждень. Ми спілкувалися, я казала, що я не маю такого, але я маю контракт і я буду платити. І мені на умовах, що мені дають на 1 рік контракт, і мені здали це житло. Яка у тебе була фінансова ситуація на момент, коли тобі довелося з'їжджати і жити самостійно? В мене були кошти тільки на півмісяці, щоб оплатити собі оренду житла. Так як я зняла житло з 15 вересня, тобто з 15 по 30 вересня я оплатила
50% за житло. Тільки це. На наступний місяць я розраховувала на те, що я вже буду отримувати допомогу на житло і зможу його оплачувати. Чи отримала ти на сьогодні якусь допомогу? На житло ні. Я отримала тільки економіст Бістон. Скільки це? Це було 4200. І це, я так розумію, не покриває навіть оренду житла. Ні, це не покриває оренду житла, але я працюю на 50% і навчаюсь на таблерінгс програми, за яку теж отримують кошти, але я ще не отримувала. Чому ти ще жодного разу не отримала гроші? Як це аргументується? Перше, я неправильно подала звіт за цю програму. Чому неправильно? Тому що ніде немає інформації, як саме ти повинен подавати цей звіт. Так, є питання. Я пишу, я захворіла. Так, чому ти не повідомила? Ти повідомила про це? Я пишу ні. Чому ти не повідомила? Так, я ж дуже чесна людина. Я пишу, тому що я про це не знала, що потрібно повідомляти. Тобто немає якогось такого списку, де там все чітко прописано, що ти маєш зробити так, так, так і так. Ось, я так і написала, що я не знала. Мені приходить відповідь з питанням, чому ти не знала? Ну, я знов пишу, тому що це був перший раз, так, я не розуміла, як це працює. І я подала рівно так, як я розуміла, як мені подати. Ну і мені прийшов лист про те, що я не буду отримувати у цьому місяці цю допомогу, тому що незнання законів не звільнює тебе від твоєї відповідальності. Перший місяць тобі не заплатили, бо там ти неправильно, як вони кажуть, Мгм. подалась. Чи заплатили вони тобі за вересень? Ще ні, Чи- я не знаю, тому що я вже подавала знов новий звіт, і зараз я чекаю рішення. Я не знаю, як буде. Як виглядають ці звіти? Ти пишеш, скільки разів ти приходив, чи що це таке цей звіт? Так, є календар, ти можеш подавати ці звіти в сервісному центрі на папері, а можеш це робити, якщо в тебе вже є банк ID в електронному форматі. І ти просто кожен день, який ти, в моєму випадку, я подаю, які дні я ходила на роботу і які дні я ходила на навчання. І вже там є один і клітинки до 31 числа, і ти там все це відмічаєш. На які ти подавалась саме бідраги, і скільки вже місяців ти чекаєш на них? Дивись, перше це персономер. Так, після 2 років проживання у Швеції кожен українець отримує листа, що час реєструватися у шведському реєстрі населення. І ми йдемо подаватися на персональний номер. Це не є обов'язковою умовою, але краще зробити, ніж не зробити. Так? Звичайно, я думала, що це дуже буде класна перевага, так? Бути зареєстрованим, тому що ти будеш мати більше гарантій на своє життя тут, у цій країні. Так? Я подалась, дуже швидко прийняла рішення по мені, я отримала персональний номер. І після цього, придивившись там мільйон вебінарів, я йду знов в сервісний центр і кажу, я хочу податись на бустат бідра. Так? Мені зараз необхідний бустат бідра. Окей, дали заявку, заповнили, все зробила, але ніхто там не розказує про те, на які бідраги ти ще можеш податись. З якогось там вебінару я дізнаюся, що можна податись на програму. Коли ти приймаєш участь у програмі Etableringsprogram програм, ти маєш змогу податись на Etableringstillegg. Це підтримка додаткова, якщо ти проживаєш з неповнолітньою дитиною тільки вдвох. Так? В Скатверкеті мені про це не сказали. Тобто я знов приїжджаю в Скатверкет і знов подаю цю заяву. Так як я приїжджала з одної адреси на другу адресу, вже після отримання персонального номеру, мене автоматично перенесли на другу адресу у системі, а мою доньку ні. Я починаю запитувати, чому моя донька зі мною проживає не по одній адресі. Тому що нам потрібно додаткове рішення, додатковий папірець від батька твоєї доньки про те, що він не проти, щоб твоя донька з тобою переїжджала. Я кажу, як так? Я з нею проживаю тут вже 2 роки. До цього вам було все одно, з ким ми живемо, як ми живемо, а зараз ви хочете якийсь там дозвіл від батька. Батько моєї доньки пише дозвіл, це в довільній формі, так, що я такий-то, такий-то, не заперечую, щоб моя донька переїжджала зі своєю мамою на другу адресу.
Вже після цього, як я це зареєструвала знов у сервісному центрі, мені приходить рішення, що зараз вже твоя донька перенесена з тобою на одну адресу, і вже зараз ти зможеш отримати цей етаблерінськтілек. Так, це також. Про це, коли я подавалася на цей бідрах, мені про це ніхто не казав, що потрібен дозвіл від батька чи дозвіл ще від якоїсь особи. Ні, ти це дізнаєшся після. І на кожне рішення ти чекаєш там, це мінімум 2 тижні на такі виплати. Що стосується рішення з цим бустат бідрах, Угу. це допомога на житло. Скільки потрібно чекати рішення? І взагалі, як вони розраховують цю допомогу? Вони повністю оплачують житло чи частково? Є такий спеціальний калькулятор на сайті Скатверкета. Ти можеш туди зайти, ти вписуєш свої доходи, так, від роботи і від виплат. І на основі цього вони там, і ти вписуєш, яка квадратура твого житла, з ким ти проживаєш. Якщо ти живеш з дитиною, то пишеш, скільки днів в місяць дитина з тобою проживає, яка в тебе сума за житло в місяць. І на основі цього вони розраховують, на яку підтримку ти можеш розраховувати. В моєму випадку це як майже 50% покривання цього. Але потрібно чекати від 3 до 6 місяців на рішення. І ти не знаєш, яке це буде рішення. Воно буде позитивне, чи воно буде негативне, чи їм потрібна буде ще якась інформація додаткова. Ніхто цього не знає. І ніхто не каже про це з самого початку, коли ти приходиш і подаєшся на цей бідрах, ніхто тобі не скаже про те, що тобі буде потрібно чекати від 3 до 6 місяців. Розкажи, будь ласка, на які взагалі види фінансової допомоги можуть податися люди з персональним номером, всі, які потребують? Угу. Їх дуже багато. Це все залежить від ситуації, яку ти маєш на сьогоднішній день. Є якісь обов'язкові, так. Перше, це те, що взагалі не залежить не від чого, це барн-бідрах. Етаблерінг-кершетінг – це за те, що ти зареєстрований у цій програмі. Потім під цю програму попадає етаблерінг-стілек, або це якщо ти проживаєш з дитиною, ще є там виплата, вона по-іншому називається, це якщо ти проживаєш самостійно, один. Також це бустед бідрах, також сім'ї, так, сім'я, ну як в моєму випадку, якщо ми живемо самі, я розлучена, і якщо я не отримую аліментів в Україні офіційно, так, або в мого батька моєї дитини немає роботи і він не в змозі допомагати дитині, ти можеш податись на аліменти у Швеції. Так, це можливо. Ніхто не знає, яке це буде рішення, але ти можеш. Якщо ти хворієш і в тебе є цей лікарняний, який тобі виписує лікар, ти також можеш податись на хюкпенінг. Це якісь будуть кошти за те, що ти хворієш. Я подалася, але я не знаю, як це буде виглядати далі і яке рішення по тобі приймуть. Я дуже вдячна Швеції за те, що вона підтримує нас, українців, і дає змогу жити нормальним рівнем життя. Але було б дуже круто, якщо б ця система працювала трошки конкретніше, так? Коли ти заходиш на сайт міграційної служби там, і ти бачиш таке, ну, там, питання, персональний номер, 1, 2, 3, 4, які документи тобі потрібно подати. Друге, на які виплати ти можеш розраховувати. Якщо тобі потрібен там дозвіл від батька, то це повинно бути вже вказано одразу, а не так, що ти приходиш, чекаєш там 2-3 тижні, ти на це щось розраховуєш, воно тобі не приходить і ти постійно знаходишся у такому стресі, тому що ти не знаєш, що буде завтра. Ти не знаєш, там, можливо, в тебе не буде коштів оплачувати собі житло, що ти будеш робити. Так, якщо людина не має змоги працювати взагалі, так, що їй робити, куди їй іти, як їй це робити, тому що дуже складно, коли людина не знає мови або не знає цієї системи і взагалі не розуміється, це дуже складно влитись в цю систему. Потім стає легше. Так само було б класно, щоб усі працівники сервісних центрів знали однакову інформацію, а не так, що ти приходиш до одного, тобі дають один папірець, ти приходиш до другого, тобі дають другий папірець, а третій дає тобі третій. Вони повинні всі діяти по одній системі, так, і по одній інформаційному листу, як вони будуть допомагати людям. Тому що ми для того туди і звертаємось,
щоб отримати допомогу. А не так, що я там одну інформацію дізналась від тебе, другу з вебінару, третю з сайту, четверту просто десь там почула, коли в черзі стояла в магазині. Ось це трошки збиває з пантелику, і ти в якийсь момент відчуваєш, що ти вже знаходишся на якомусь такому кордоні, що зараз ти або впадеш, або з тобою щось трапиться, тому що ти вже не вивозиш це аморально. Ще було б дуже класно, якщо б одразу під цими бідрагами був написан час прийняття цього рішення, щоб я розуміла, що якщо я зараз буду знімати квартиру і я хочу собі зробити бустер бідраг, то мені потрібно ще буде чекати від 3 до 6 місяців на прийняття цього рішення. Я цього не знала, і цю інформацію надають тільки коли в скатверки ти вже приходиш це оформлювати, і тобі вже кажуть, це буде від 3 до 6 місяців. Я взагалі цього не знала, який час це буде. Я хочу сказати, що в Швеції вони не залишають тебе на вулиці, але ти можеш знаходитись у такому морально важкому стані, що ти вже в якийсь момент не знаєш, куди тобі бігти і що тобі робити, але потрібно постійно стучати в ці двері. Ті, хто стучать, так, тому тим відкривають. Але не всі можуть це робити. Інколи люди просто самі по собі так не мають такої змоги, взагалі в них не такий характер, що вони будуть ходити і добуватися того, що їм потрібно. Сказали ні, ну все, ні, значить ні. А потрібно ходити, бути наполегливим і постійно говорити, мені потрібно, в мене така ситуація, і писати ці листи, як люблять усі шведи. Ти повинен свою історію донести і не соромитись того, що ти маєш, так? Я не кажу, що потрібно вимагати, але немає нічого постидного в тому, що ти будеш просити. Хочу дати одну таку маленьку пораду від себе тим, хто зараз стикається з такими труднощами, з оформленням цих всіх документів. Ми, українці, звикли до того, що в нашій країні все вирішується набагато швидше, так? І ми можемо там сьогодні і зараз вирішити любе питання. В Швеції це не так. Вони звикли жити лагом. Так, вже всі, я думаю, знають це слово. І просто, коли ми дуже емоційні, ми дуже емоційно реагуємо на усі ці ситуації, які з нами виходять, і дуже часто всі ці емоції ми показуємо так, цим працівникам офісу, сервісного центру. І після цього це дуже негативно впливає на тих, хто приходить після вас. Тому тут потрібно набратись цього терпіння, якщо ми вже вибираємо для себе саме цю країну, щоб тут перебувати на директиві тимчасового захисту, ми повинні приймати їх так, стиль життя. А їх стиль життя – це нікуди не поспішати. Тому набирайтесь сил, набирайтесь витримки і головне, ідіть і доказуйте, що вам потрібна ця допомога, що ви робите все для того, щоб влитись в це суспільство і бути корисним для нього також. Але це ж не наша провина в тому, що ми зараз просимо у них чимось нам допомогти, так? Тому що це дуже складно бути частиною суспільства, коли ти не знаєш мови, коли ти не знаєш, як вони живуть, і коли ти не розумієш, як працюють всі ці сервіси. Тому не потрібно соромитись, а запитуйте знову і знову і знову. Якщо ви не розумієте, просіть вам розказати 20, 30, 500 разів, але вони вам будуть це говорити, і тоді будете мати більше інформації для того, щоб знати, що вам робити далі, який буде ваш наступний крок.